Симфонічні оркестри Рівненської та Волинської філармонії зійшлися вперше на одній сцені. Програма дійства складається з двох частин. В першій грають класику Брамса, а у другій вражають авторськими творами на слова Тараса Шевченка. Я йшов в Кобзар, і там так якось був момент, ну, кажуть, так життя наше весь час українського народу, України. Згадуємо Шевченка, що нам треба об'єднувати свої зусилля. Репетиції симфонічних оркестрів розпочали ще з жовтня. Це і стало найскладнішим у реалізації проєкту. Були складнощі в репетиційний період, тому що в нас є якісь свої планові концерти, є поїздки, ми в інші області виїжджаємо з концертами. Треба було знайти час, знайти можливості, звести ці оркестри в одному місці зібрати і дати подирекувати. Це ж не просто так. На мій погляд, всі ті емоційні, всі ті затрати, вони окуплюються сторицею, тому що ті глядачі, які прийшли сьогодні до зали, напевно, отримують максимум задоволення. Один з солістів вечора – Петро Савош. Та на відміну від інших, він не співає, а читає. Виборов це право з-поміж десятка претендентів. І коли зливаються таких два колективи єдине навколо, скажімо, кобзаревого слова, величного слова, душа переповнюється. Від такого звучання я вже не говорю про те, наскільки приємно читати, відчувати цю палітру звуків великого прекрасного оркестру. Закінчують вечір, як і годиться, ліричним гімном «Любіть Україну». Виконує його найменший, але не менш відомий титулований соліст Волинської філармонії Василь Палюх. На такий же музичний вечір зведених оркестрів чекають у Луцьку. 11 грудня уже Рівненська філармонія гостюватиме у своїх колег. Діана Білоконенко, Артем Логовський. Новини Рівного.